Відкрили продажі на концерт Rot in Christ. Гурт презентує альбом The Heretics. Колектив давно закарбував своє місце на алеї слави експериментального металу, проте залишається відданим своїм фанатам та музиці і не слідує комерційним тенденціям. Греки зробили значний внесок у розвиток метал-сцени та стабільно потрапляють у рейтинги найбільш вражаючих лайв-гуртів у блек-металі. Концерт відбудеться 13 вересня на Fest Republic о 19:00.